Мешканці Дніпра і області, які повернулися із Латвії, погодилися на обсервацію. Ввечері 24 березня їх із інфекційної лікарні Дніпра забрав автобус і повіз до колишнього реабілітаційного центру на вулиці Лоцманській на обсервацію. Причому люди не розуміли, що відбувається і куди їх везуть. З самого початку евакуйованим казали, що після обстеження у лікарні їх відпустять додому на самоізоляцію. Представники обласної влади зауважують, так і мали зробити, адже у людей не було жодних симптомів захворювання. Але за ініціативи міської влади їх чомусь вирішили відвести у місце обсервації. Наразі усім зробили тести на коронавірус, чекають результатів. Я нагадаю, ввечері 23 березня до Києва прибув потяг із Риги, що прямував через Вільнюс і Мінськ. Усього приїхало кілька сотень евакуйованих українців. Зі столиці в інфекційну лікарню Дніпра автобусом доставили 55 людей. Люди з інших областей поїхали додому. Людям було страшно, тому що бракувало діалогу. Нам не казали, що взагалі планується якась обсервація. Приміщення вже протопилося, нас годують. Ніхто нас не ображає і, в принципі, люди вже згодні на обсервацію, ніхто не збирається порушувати карантинні міри. Єдине, чого бракує, інформації ззовні. Нам не зрозуміло, чи у нас буде тривати ця обсервація, чи нас залишають тут, чи нас таки відпустять додому. Хвилюються родичі, ми хвилюємося тут. Голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник підтвердив, ані головний державний санітарний лікар, ані представники обласного управління охорони здоров'я на обсервації не наполягали. Приблизно 33-35 людей, які залишилися, було, на мою думку, абсолютно незрозуміле рішення міської влади міста Дніпро. Причому я так і не зміг розібратися, чиє саме це було рішення. Тому що мер від цього рішення відкрестився згодом. Але вони вирішили, що людей цих не можна відпускати по домам. Ми були за те, щоб всі люди, яких немає симптомів, які пройшли карантинні процедури, щоб вони знаходилися в режимі самоізоляції вдома. Передусім, треба розуміти, що це компетенція санепідемічної станції. Це не є, багато хто думає, що це компетенція мера, чи це компетенція губернатора, чи це компетенція навіть лікарів. Це не зовсім так. Першу скрипку в цьому питанні в регламенті грає обласна санітарно-епідеміологічна станція. Це вона забезпечена лабораторією, вона забезпечена тестами, вона визначає режим знаходження людей. Медики тут грають другу вже роль, а вже органи місцевого самоврядування, взагалі це допоміжні органи в цьому питанні. Тому, ще раз хочу підкреслити, перше рішення обласної санітарно-епідеміологічної станції було відправити всіх людей, які не мають симптомів, в нашій групі жодна людина не мала симптомів, по домам в режим самоізоляції. Це абсолютно достатня міра для того, для тієї ситуації, яку ми мали. Ми забрали людей.